адміністративний суд визнав незаконними їхні тарифи, тому саме тому, що вони їх прийняли до того, як отримали на це право. Можна, будь ласка, знайомитись з вашим зараз ні, почекайте. Юрист зайшов всередину податкового. Якщо немає інших викликів, то десь за півгодини 40 хвилин буде фізично. Але воно є. Там не дозвіл, там іде методом повідомлення. По законодавству методом повідомлення подається. А повідомлення нормально сформульоване є. Якщо буде викликати, то ми змушені знову ж таки буде перевірити. Не питання, будь ласка. Або якщо немає інших викликів, почекайте з нами, або якщо є інші, під'їжджайте, тобто. Просто воно все законне, хлопці, тут трохи адвокат, який має повний пакет документів, він просто всередині разом з переговорною групою. 5 хвилин ви розмінули. Ну, якщо буде повторне виклик, то ми до вас прийдемо, буде можливість. Добре, не питання. Добре. Можете номер машини переписати? Сфоткатись, селфі зробити? Ні, поліцейським вже...